графіки вимкнення світла. Скільки їх? Де їх шукати? Як ними користуватися і наскільки вони актуальні? Дивіться у сюжеті Вікторії Кордубан. Зранку в Україні та на Львівщині, зокрема, впровадили новий графік обмежень електроспоживання – погодинний. Він начебто мав замінити графік аварійних вимкнень, який начебто скасували. В погодинному споживачів поділили вже не на 4, а на 3 групи, яким почергово мали вимикати світло. Але навіть якщо ви знайшли свою вулицю у тому переліку, не факт, що світло таки вимкнуть, роз'яснила речниця Львівобленерго Галина Петрушка. Важливо, щоб люди розуміли, що навіть якщо на себе знайдуть в певній групі, і вони будуть знати, що в тій групі в тій годині не буде світла, то в них може бути електроенергія з двох причин: або графіки відмінили на ту хвилину, або, наприклад, вони застосовані в неповному обсязі. Правила діяли 12 годин. О 6-й вечора Максим Козицький на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, що до Львівобленерго надійшло розпорядження від Укренерго про впровадження графіку аварійних відключень. Так, саме аварійних, який мали скасувати. Отже, наразі актуальний не графік погодинних відключень, а аварійних. Відтак, на сайті Львівобленерго зараз не той графік. Всім зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Скільки буде графіків, чи користуватимуться двома, вирішать завтра на засіданні Львівобленерго. Але алгоритм користування сайтом для пошуку своєї вулиці залишиться сталим. Отже, поки чекаємо графік, вчимо, де його знайти. Де знайти графік погодинних відключень для моєї вулиці? Це можна зробити за декілька кліків. Вам необхідно перейти на сайт, адреса якого вказана на екрані. Тут є актуальна інформація про графік, який зараз використовують – погодинний чи аварійний, та час вимкнень у кожній групі – день тижня та години. Натиснувши на активне посилання, воно виділене синім кольором, ви автоматично завантажите Excel-таблицю з назвами вулиць, які розподілені по групах. Відкриваєте файл з таблицею і шукаєте свою вулицю. Коли знайшли свою вулицю, вітаємо! Тепер ви знаєте, до якої групи належите. Відтак і орієнтовний час вимкнення світла. Команда очей продовжить відстежувати ситуацію і надалі. 1 листопада Львівобленерго має визначитись з тим, який саме графік чинний. Марина Пітеляк, Вікторія Кордубан, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».